Саме так, єдине уточнення – це не є вимоги Міжнародного валютного фонду, це є ті зобов'язання, які держава Україна взяла на себе, коли підписувала меморандум про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. МВФ – це дуже практична інституція, вона не хоче інвестувати мільярди доларів платників податків в країни, які не здатні забезпечити справедливий суд, захист інвесторів, захист бізнесу. І МВФ, який роками підтримує Україну, він врешті прийшов до тієї думки, що поки в нас не відбудеться справжня ефективна судова реформа, то, мабуть, сенсу з Україною далі співпрацювати немає. Тому от в останньому меморандумі, який підписала Україна з МВФом в червні цього року, одна з ключових умов – це проведення Україною судової реформи, яка складається з 3 компонентів. Перший – це перезавантаження Вищої ради правосуддя, зокрема запровадження нових прозорих правил добору членів цього органу і включення міжнародних експертів до комісії, яка буде відбирати нових членів Вищої ради правосуддя. Друге – це власне вирішення проблеми з окружним адміністративним судом міста Києва. Україна зобов'язалася забрати оці дуже важливі справи, які зараз розглядає ОАСК, а це позови проти фактично усіх центральних органів влади, які, як ми бачимо, ОАСК використовує якраз для задоволення приватних інтересів суддів, для шантажу влади. Ці справи мають бути передані на розгляд до Верховного суду. І третя умова зобов'язання України – це створити ефективну, незалежну дисциплінарну процедуру, щоб були незалежні дисциплінарні інспектори, які проводять розслідування і рекомендують членам Вищої ради правосуддя ті чи інші рішення. І от буквально через кілька тижнів після того, як Зеленський підписує меморандум з МВФ, він подає до парламенту законопроект, який не просто не враховує ці зобов'язання, але який їм прямо суперечить. Тому що замість того, щоб реформувати Вищу раду правосуддя, Зеленський пропонує ще більше дати повноважень чинній ВРП. Він в меморандумі обіцяє, що ми проведемо зараз чистку цього органу і завдяки міжнародним експертам позбудемося недоброчесних у ВРП, а натомість він пропонує дати в їхні руки ще більше влади і каже, нехай вони самі вирішують, треба їх звільняти чи ні.